кримінальному процесі є слова, які поступово перетворюються на аргументи самі по собі. Невідкладність – одне з них. Воно звучить переконливо, воно виправдовує швидкість. Іноді навіть до того, як починається аналіз. Мене звати Тетяна Зелькіна, я керівниця кримінальної практики юридичної компанії Ambassadors. Це програма по справі. Ми тут розбираємо процесуальні рішення через норму, практику і баланс повноважень. Частина 3 статті 233 Кримінального процесуального кодексу України дозволяє проникнення до житла без ухвали слідчого судді у невідкладних випадках. Підстав лише 3. Врятування життя, врятування майна, безпосереднє переслідування особи. Перелік закритий. Йдеться про виняток загального правила попереднього судового контролю. В практиці Верховного суду неодноразово підкреслювалось, обставини, які обґрунтовують невідкладність, повинні існувати саме на момент проникнення, не з'являтися пізніше, не формулюватися заднім числом. Сторона обвинувачення має довести, які саме обставини склалися, чому звернення до суду було неможливим, чому зволікання створило реальну загрозу. Це просто формула. Невідкладність оцінюється через факти і через час. Починається все з хронології. Коли отримано інформацію? Який проміжок часу минув до проникнення? Що відбувалося в цей період? На практиці трапляються ситуації, коли інформацію отримують зранку, а проникнення відбувається ввечері. Протягом дня організовується група, готуються документи, координуються дії. В таких обставинах закономірно виникає питання. Якщо був ресурс для підготовки, чому не було можливості звернутися до слідчого судді? Саме часовий інтервал часто стає визначальним. Другий елемент – характер загрози. Чи існувала безпосередня небезпека для життя? Чи був конкретний ризик втрати майна? Чи відбувалося переслідування особи? Бо гіпотетичний ризик не змінює доведену необхідність негайної дії. Суд оцінює фактичні дані і окремо пропорційність. Навіть за наявності підстав обсяг втручання має залишатися співмірним. Проникнення до житла не означає необмежених повноважень. Після завершення дій здійснюється судовий контроль. Перевіряється і наявність підстав, і межі втручання. Недоторканність житла – конституційна гарантія. Відступ від попереднього судового контролю допускається лише у виняткових обставинах. Коли виняток починає застосовуватися як стандартна формула, змінюється баланс. І саме за цей баланс відповідає суд. До зустрічі по справі.